Ми зараз знаходимося на об'єкті, де будують хлопці, які приїхали з Львівщини. Це цікавий об'єкт, тому що, перше, тут і ліса дуже багато львовського. От луганський, тільки, скажімо, бачите, це крупний якраз кругляк, який йде зверху на накриття. І плюс це люди, які також приїхали, самі лісники приїхали також з Львівщини. Ще два тижні бачимо до завершення. Да, є багато зауважень, але те, що стосується, скажімо, лісової галузі, бачимо, що є повна забезпеченість. З 49 тисяч кубів, десь майже 9 тисяч кубів. Це суттєва кількість саме лісу, яка є, і ліс, який буде з Луганщини. До лісників питань мене немає. От лісу постачається достатня кількість, і задачі виконуються, які ставиться Міноборони та ОДА перед нашим лісним господарством. Ось як крутості. Чтобы вот это, что безвозмездно, то отпускается, чтобы было освобождено от НДС и рентной платы. Совещание с ними просто консультироваться. Необходимо, давайте вносить на кабину, будем решение кабины принимать. Руководство на Киев, Киев будет с Минобороны разбираться в том числе. Делать зачеты, взаимозачеты. И мы им отпускаем то лес, но... Как мы должны поступить, если штаба есть? Мы говорим, что необходимо тоже, в том числе, как бы документально все правильно тоже оформлять.